Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генні Голубова і до події. Вчора жителі Миколаєва перекрили дорогу у Корабельному районі на розі проспекту Богоявленського та вулиці Самойловича. Люди протестували проти підняття тарифу на проїзд до сіл Луперово та Лимани. Сьогодні сума за проїзд зросла на 8 гривень – з 11 до 19. Обурені такими цінами люди вирішили заблокувати дорогу. Така ж акція відбулася і у селі Лупереве. Жителі Лупереве возмущені підняттям цін на проїзд. Хотіли поїхати по 11 гривень по старій ціні на місто Миколаїв. В свою чергу директорка фірми «Алантехно», саме це підприємство займається перевезеннями до сіл, пояснює. Про підвищення тарифів попереджувала за 10 днів. І дії фірми-перевізника вважає абсолютно законними. 06.05.2015 року Держадміністрацію позбавлено повноважень по встановленню тарифів на перевезення пасажирів багажу автобусами. Останній раз ми піднімали тариф у лютому 2017 році. На теперішній день після того підняття тарифу піднялось паливо на 24%. Мінімальна заробітна плата, яка входить у розрахунок тарифу цього ж, теж зросла на 16.34%. Також Інга Шаповалова зазначила, що наразі у фірми є борги, тож підвищення тарифу – вимушений захід. Тим часом жителі Луперева і Лиманів цим не погоджуються і планують продовжувати свої протестні акції наступними днями. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо слідкувати за цією подією. Перетворює світ на яскраве полотно. В Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка відбулася презентація картин миколаївської художниці Стефані Чаплигіної. Що надихає мисткиню та з чого почався її творчий шлях, дізнавалась Світлана Кльосова. Стефанія Чаплигіна народилася у Миколаєві. Розповідає, перші мистецькі кроки почала робити ще у дитинстві, поки мама не бачила, розмальовувала стіни. Нині викладає образотворче мистецтво у Березанській загальноосвітній школі. Крім того, керує дитячим гуртком з петриківського розпису «Петриківочка». Це народний розпис, він навіть вже занесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Зараз він дуже популярний, ним розписують різні вироби, на одязі навіть використовується. Тобто техніка зараз в наш час дуже популярно входить. Ось, я малюю як просто самостійні картини в петриківському розпису, так і якісь дощечки, поробки, наприклад, навчаю також цьому дітей. Художниця презентувала у бібліотеці близько 15 робіт. Більшість з них виконані олійними фарбами. Стефанія дізнається, обожнює яскраві кольори і найчастіше зображує природу. Одна з таких робіт – соняхи. Я живу в селі, у мене на подвір'ї ростуть соняхи. І ось одного ранку я прикинулась, вони розквітли, і в мене виникло бажання, натхнення, а чому б їх не написати. Тому я сіла у дворі і створила цю картину. На зустріч з художницею запросили учнів 10-х класів Миколаївського муніципального колегіуму. Співробітники бібліотеки впевнені, спілкування з талановитими людьми Миколаївщини дозволить підліткам краще зрозуміти самих себе та обрати власний шлях. Сьогоднішня зустріч буде дуже корисна для молоді у виборі нової професії. Ми запросили колегіум старші класи, тобто їм зараз потрібно визначитися. Таким чином зустріч зі Стефанією підкаже, який шлях їм далі вибрати. Якщо це хобі, то може воно стане спеціальністю. Не боятися йти до своєї мрії, здійснювати свої якісь найсміливіші плани. З цікавістю слухає розповідь художниці 15-річна Аліна. Дівчина сама пише картини, займається в художній школі, проте більше полюбляє роботи у графіці. Мені подобається стиль її картин, але я такі, наприклад, не малюю. Я малюю графіку тільки, або графіку, або олівцем, тому що я буду поступати на архітектора, тому мені потрібно малювати тільки таким чином, а не так живописом. Але мені подобається дивитися, але я не практикуюсь так. В графіці, яка подобається Аліні, пробує свої сили молодший брат Стефанії Чаплигіної Герман. На виставці представлені дві його чорнобілі роботи. Ця робота виконана в техніці графіка. Робив я її майже цілий місяць, тому що вона малювалася маркером і ручкою. На ній намальована сова, або воля сови, або політ сови. Художниця зізналася, має ще чимало творчих планів. Зокрема, спробувати себе у нових художніх техніках та передати свої знання учням. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.